Для вразливої дитячої психіки втрата волосся після хіміотерапії так само важка, як і виснажливе лікування. Перуки дозволяють онкохворим дітям почуватися як усі та додають їм впевненості. В Україні з грудня проходить акція «Hair for Share». Жінки і дівчата обрізають своє волосся і віддають його на перуки. Розпочали її у Львові п'ятеро волонтерок, які першими пожертвували свої коси і почали залучати до акції інших. До кампанії приєдналися вже більше 150 жінок. Наймолодший із них – 4 роки, а найстарший – понад 70. Акція безстрокова. На штучні зачіски чекають понад 300 дітей, а на одну перуку потрібно 4 обрізаних коси. Якщо хочеш, аби світ став кращим, почни із себе.